Сьогодні зранку на електронну адресу заводу «КРАЗ» надійшло повідомлення про те, що на території підприємства знаходиться вибуховий пристрій. На місце події одразу виїхали усі оперативні служби – поліція, ДСНС, швидка допомога, кінологи та вибухотехніки. Територію було очеплено, задля безпеки громадян навіть тролейбуси, що курсують повз підприємство, змінили маршрут руху. Служби почали обстеження території заводу. Сьогодні зранку до Кременчуцького відділу поліції надійшла інформація від місцевого заводу про те, що їм на електронну адресу надійшла інформація про те, що на території заводу вибуховий пристрій. На місце пригоди прибули патрульні поліцейські, кінологи, вибухотехніки. Зараз проводиться повністю огляд даного підприємства, встановлюються всі обставини даної пригоди. За фактом розпочато кримінальне провадження. Під час огляду всі співробітники попереджені про дану інформацію. Частина з них залишила підприємство, частина залишається на тій території, де оглянуто і не виявлено вибухових пристроїв. Частина працівників знаходиться на робочих місцях. Після проведення оперативних дій вибухових пристроїв на підприємстві не виявили. Інформація про замінування не підтвердилася. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.